На носу новий рік, а вони й не думають відпочивати. Волонтери працюють з початку Великої війни і з того моменту ні на день не зупинялися. Допомагають сиротам, інвалідам, тваринам та, звісно, військовим. У нас буде акція «Подаруй свято воєнному». Ми їм будемо вести домашній холодець, олів'єшечку, мандаринки, цукерки. Багато печива дівчата пекуть. Наші друзі «Новопокровська громада». Вони є неймовірні. Вони пікуть, ну, кучу кучною. Пиріжків – це 30-40 ящиків. До свят підготували спеціальний новорічний марафон, який стартував 19 грудня. Почали з допомоги дітям з інвалідністю. Дякую вам за спокій і мирне небо над головою. Це адресовано кому? ЗСУ. Воїнам ЗСУ, правильно? Так, говори. Дякую, що ви нас захищаєте, ви наша гордість і надія. Великий акцент зробили і на військових. Для них від волонтерів особливі подарунки. Ми передаємо хлопцям на передову дарунки в упаковках. Я вам зараз зайдемо, покажу, які. Вони приїжджають прямо новою почтою, ми відправляємо. Часто навіть без обратної адреси. Де обратна адреса, пишемо «Святий Миколай». Днями волонтери передали військовим овочеву провізію. Серед допомоги – картопля, імбир, капуста, помідори та аджика. Військові ж за таку допомогу безмежно вдячні. Кажуть, без небайдужих їм би доводилось дуже тяжко. Дякую нашим волонтерам за новорічну допомогу. Ці волонтери з початку війни стараються постійно нам допомагати. Без їхньої підтримки нам дуже важко, за що ми їм дуже вдячні. Пані Ірина показує речі, які лежать на складах та ось-ось поїдуть на фронт. Панована отака військова аптечка. Це аптечка першої необхідності. То, щоб... А що в неї входить? В неї перев'язувальний матеріал, фольгірована ковдра, оця, яка тримає температуру тіла, антисептик, ножниці. Також ми туди додаємо турнікети. Пані Ірина сподівається, що наступний рік буде переможним та бажає усім, щоб цей новий рік приніс нам, ну, ясне діло, перемоги. Щоб у всіх хватало сил робити добрі справи, бо без них, ну, ніяк. І заботиться не тільки про себе. Якщо кожен з нас допоможе хоча б одному вояки, то ми з цим усім закінчимо намного швидше. Данію Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».